Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою у серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим партнером, підготовці і випуску екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини, з яким ми співпрацюємо за підтримки Міністерства іноземних справ Німеччини в рамках проєкту адаптації місцевих громад до розширення національних парків Закарпаття спільними зусиллями церков і неурядових громадських організацій. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Запрошуємо сьогодні розглянути тему «Природні катастрофи та стихійні лиха». Природна катастрофа, яка є синонімом поняття «стихійне лихо», це подія, що викликається природними причинами. Руйнівна дія, якого проявляється в рамках досить великих просторово-часових параметрів і викликає загибель чи поранення людей, а також істотні, тимчасові або постійні зміни в живих спільнотах, яких воно вражає. Воно завдає також істотний матеріальний збиток внаслідок несприятливого впливу на людську діяльність і природні ресурси. До природних катастроф відносять такі природні явища, як землетруси, цунамі, виверження вулканів, зсуви, сильні снігопади, провали, лавини, повені, зливи, танення льодовиків, селі, пожежі, які виникають у навколишньому природному середовищі. За даними деяких науковців, до 40% людських смертей у світі пов'язані з екологічними катастрофами. Тому дуже важливо уникнути в суть проблеми і зрозуміти, в чому ж причина погіршення навколишнього середовища. 100% безпеки від природних катастроф не існує ніде. Природні катастрофи можуть наносити колосальні втрати, розміри яких залежать не тільки від інтенсивності катастроф, але й від рівня розвитку суспільства і його політичного устрою. Природні катастрофи і стихійні лиха не обходять ні наш край. Для Закарпаття одним з характерних стихійних лих є повені. Повінь – це фаза водного режиму річки. Характеризується високим і тривалим підйомом та спадом рівнів води в річці, озері, водосховищі. У великих містах від повені страждають основні дорожні покриття, підвальні приміщення і перші поверхи будівель. Для запобігання повеней створюються спеціальні водосховища та огороджувальні дамби. Від повені слід відрізняти паводки. Це значні підвищення водності річки в межах річного циклу, що виникає нерегулярно. Паводки можуть переростати в повені. Також останнім часом все частіше на Закарпатті фіксують мілкі землетруси. Землетруси – короткотривалі раптові струси земної кори, викликані перемінним переміщенням мас гірських порід у надрах землі. Серед усіх стихійних лих, за даними ЮНЕСКО, землетруси займають перше місце у світі за заподіяною економічною шкодою і кількістю загиблих. Взимку ми також часто чуємо про загрозу сходження снігових лавин в гірських районах області. Лавина – величезна маса снігу, що зривається з гірського схилу і котиться вниз з великою швидкістю. Природних катастроф людина відвертати поки що не вміє, але маючи від Бога дари розуму, мудрості, суспільство може уникати багатьох наслідків природних і стихійних лих. В наш час вже існують чутливі прилади та спеціальні методики, які дозволяють передбачити виникнення деяких з цих явищ. Всі дії проти природних процесів вимагають доброго їх вивчення. Необхідно знати, як вони виникають, їх механізм, умови поширення і всі інші прояви, зв'язані з катастрофами. На відміну від природних катастроф, людина має можливість повністю уникнути техногенних катастроф, оскільки вони напряму залежать від її діяльності. Для цього потрібно відповідально і раціонально вести народне господарство і розбудовувати промисловість, відмовитись від небезпечних для довкілля підприємств, електростанцій і перейти на шлях сталого розвитку. Але цей перехід потребує кардинальних змін у суспільній свідомості і докладання значних сил та коштів. Для християнської церкви тема природних катастроф зовсім не чужа. Дбаючи про своїх вірників та за все Боже створіння, церква включила молитви за відвернення стихійних лих в тексти найголовнішого містичного і символічного священодійства – Божественної літургії. В одній з ектеній включені саме такі слова – «Від пошесті, голоду, вогню і війни визволи нас, Господи». Також ці слова звучать в особливій молитві суплікації. Слід наголосити, що церква у своєму вченні вказує на зв'язок того, що робиться у створеному світі з тим, що робиться в духовному світі людини і її поведінкою у цьому світі.
Отже, просимо Господа відвертати від нас і всього світу різноманітні природні лихи, катастрофи, але також не забуваємо своїм життям показувати, що хочемо, аби у природі, як і в нашому житті, відбувалося все в гармонії і розвитку. Для цього нам слід поводитись стосовно природного навколишнього середовища відповідально, не засмічувати території водойми, не отруювати ґрунти і повітря, не вирубувати нещадно ліси, ощадно користуватися енергією і матеріальними ресурсами природи, бути милосердними як до своїх ближніх, так і до всіх інших створінь. Для цього всього нам необхідно вчитись дивитись на цей світ новими очима, тобто як на нього дивиться сам Бог, Творець і Спаситель світу. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.